Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо страву з вареного язика, а саме гарячий салат, який можна їсти і гарячим, і холодним. Буде смакувати і на обід, і на вечерю. Язик потрібно гарно помити холодною водою, покласти в кастрюлю, додати сіль, я би сказала навіть в пересолі, лавровий листочок варити 2 години. Даємо охолонути пару хвилин і знімаємо жорстку шкіру з поверхні язика, починаючи з товстого краю. Ще для нашого салату буде потрібно пару морквин. Пару в мене 6 штук. І 2 великі цибулі. Усе гарно нарізати і натерти на терці. Закидаємо все в пательню, даємо сіль, перець, хмелі-сунелі, усе за смаком і починаємо тушкувати нашу моркву з цибулею. Також додаємо або томатну пасту, або кетчуп, кому як подобається. У мене кетчуп, я додаю 2-3 ложки, усе ось так гарно розмішую, помішую і все гарно тушкую до готовності. Наш чудовий язик потрібно нарізати, ну не наш, він в мене свиний, можна звісно брати і яловичий, але в даному рецепті свиний язик. Коли нарізали його ось такими кубиками, додаємо до нашої моркви, цибулі і усе гарно перемішуємо, тушимо на протязі 10-15 хвилин, щоб язик увібрав сік самої моркви. І ось наша фінішна пряма. Два зубці чесничку натираємо і усе гарненько перемішуємо. Аромат, смакота. Цей салат можна їсти і гарячим, і холодним. Свинячий язик, направду, рахується делікатесом, який добре засвоюється організмом. І ось все, я вже не можу втриматися, хочу накинути собі в тарілку, взяти шматочок білого хліба свіжого і з'їсти цього смачного салату. Він смакує однаково, і гарячим, і холодним. Всім смачного! Дякую, що дивилися. Став подобайку, підпишися на мій канал. Усім па-па! Слава Україні!